На театральному майдані команди готуються до старту. Проводить інструктаж організаторка квесту Христина Олійник. Це будуть фізичні вправи, цитати відомих людей, також з історії України, періоду української революції, ідеологія українського націоналізму, декалог, 44 правила життя українського націоналізму. Христина Олійник роздає учасникам перше завдання. Текст зашифрований азбукою Морзе. Команда «Мегаскопи» розгадує це завдання. Ми біжимо на Козацький острів. Це пам'ятник Степану Бандері. Першими до нього прийшли учасники команди «Штахети». Нам дали листочок, де були псевдо Степана Бандери, тому ми зрозуміли, що нам сюди, адже тут є пам'ятник Степана Бандери. Найчастіше, скоріше всього, Вівтень, тому що все досить далеко, але насправді в цьому і є фішка з цього квесту. І, напевне, найважче – це те, що треба вкладатися в час і бажання виграти, йти до перемоги. Ще одна команда, яка знайшла пам'ятник – «Тіні сонця». Учасниці розгадують наступне завдання. Думаю, це щось пов'язане з викарбованими девізом на колишні офіцери мали на клинках їхніх, то це був такий девіз їхній викарбований. І це щось з цим пов'язане, це ми точно знаємо. Квест триватиме упродовж 4 годин. Загалом учасники мають знайти 10 пам'ятників. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.